Прошу до слова народного депутата Сиротюка Юрія Миколайовича. Слава Україні! Юрій Сиротюк, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Черкащина. Товариство, всі знають класичний принцип «хочеш миру – готуйся до війни». Українська нація на Майдані, вийшовши на революцію гідності, довела, що беззбройний народ, озброєний ідеєю, духом, відродженою козацькою свідомістю, здатний перемагати наймогутніші, здавалося, найстрашніші режими. Так само сьогодні новий диктатор Путін, сучасний Гітлер нашого 21 століття, повинен розуміти, що відроджену українську козацьку націю Росія ніколи не переможе в прямому протистоянні. Путін уже програв це протистояння, навіки зганьбивши себе. Якщо ж російська держава почне цю війну, відкрите протистояння, то програє вся російська держава і вона розвалиться. Я хотів би сказати, що сьогодні ми живемо в дуже складний момент, коли поряд з перезаснуванням країни, коли на руїнах постсовєтської окупаційної держави ми будуємо відроджену козацьку українську державу, ми водночас маємо зробити все, щоб не допустити знищення нашої територіальної цілісності, конституційного ладу, захистити нашу державу. Тому сьогодні всі зусилля українського парламенту, кожного парламентаря, кожної людини повинні бути спрямовані на захист нашої батьківщини. Щойно я спілкувався з українськими прикордонниками, які стоять на кордоні і першими підуть у бій за нашу Україну, якщо потрібно, першими покладуть своє життя. Я сказав їм, що вони мають пам'ятати, що за їхніми спинами стоїть найбільша в Європі країна і одна з наймогутніших європейських націй, 46-мільйонна нація українців. І вся ця нація не тільки тримає кулаки за наших прикордонників, за наших моряків, за наших солдатів, а при потребі всі підемо і будемо захищати нашу територіальну цілісність і незалежність. І сьогодні є величезною ганьбою те, що в українському парламенті, в той час, коли наші воїни мужньо перед лицем окупанта, перед лицем смерті захищають Конституцію, коли ми в парламенті маємо відкриту п'яту колону, яка саботує, яка не підтримує державницькі рішення, яка фактично грає на руку Кремля. Я хочу сказати кожному присутньому тут депутату з Комуністичної партії, партії регіонів, що рано чи пізно кожен понесе відповідальність за ті злочини, які сьогодні чиняться проти української держави, бо це зрада української держави і зрада української нації. Сьогодні наше головне завдання – підтримати нашу українську армію. Вчора ми утворили, відродили Національну гвардію. Нам вже ніколи не буде внутрішніх військ, завдання яких було захищати режим і боротися з власним народом. Нас буде Національна гвардія, яка буде йти в бій і захищати нашу територіальну цілісність. І я хочу нагадати, що в 90-х роках, коли у нас була Національна гвардія, то та Національна гвардія не дала відібрати в нас Крим. Ми переконані, що план Путіна по анексії України – це божевільний план, він провалиться. І ми побудуємо справжню, заможню, велику європейську державу. Слава Україні! Прошу до слова народного депутата Ілика.